Куди воно було? А вона не холодна така. Вона не є холодна. Така, знаєш, що так, руки зводило. Є колодязь і є десь, кажуть, джерело чи далі. І вона впадає в річку Стрий, да? Так? Цей потічок. Маленький потічок, а коли була повінь у 2008 році, то той потічок розлився, що все село затопило. Ого. О той потічок маленький затопив село. Все село затопило. Вони все позривали, отут дорогу було. Ого. О той маленький потічок.